дійсно всі види спорту важливі, і головне, що прапор України піднімається в числі призерів і переможців. Майже на кожному змаганні, де беруть участь українські спортсмени. Це означає, що Україна Полтавщина йде правильним шляхом, вкладаючи кошти і в молоді, і в спорт. Окрім басейну, в цьому році ми відкриваємо ще великий спорткомплекс в Решетилівці, де будуть займатися спортсмени з інвалідністю, які теж представляють Україну на найвищих рівнях. І я переконаний, сподіваюся, що перемоги українського спорту, найвищі перемоги українського спорту, вони залежать від людей, від того, які підвалини були закладені батьками та тренерами у віці, коли дитина формується, коли закладається такий дух переможця. Дух переможця в українців закладається зараз у війні проти Російської Федерації. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо будувати, за те, що ми можемо розвивати Полтавщину і Україну, і за те, що на мирній Україні спорт розвивається, і ми переконані, що наш український спорт – це один із лідерів європейського та світового спорту. Дякую вам, слава Україні!